Торічно до Єрусалиму на свято Суккот з'їжджається безліч людей доброї волі з усього світу. Пророк Захарія у 14 розділі, вірш 16, сказав, що прийдуть з усіх народів до Єрушалаїму з року в рік, щоб вклонитися царю Господеві Цеваоту і святкувати свято Суккот. Це своєрідне єднання всіх людей, які визнають єдиного Бога. Причому щороку хода виявляється більш видовищною. Цього року, говорять, було понад 61 тисячу учасників. Я особисто бачив, як несли прапори Південної Кореї, Китаю, Південно-Африканської Республіки, Франції, Болгарії, Португалії. Шалом. Так, вау.